Стадіон боксера, який представляє Україну. І до рекорду, будь ласка, вітаємо боксера, представляючи Україну, Ельмір Набієв. Упознайте нового рівала. Вітаю вас, шановні прихильники боксу. Ми з вами на Штарк-арені у Болграді, де зараз до вашої уваги відбудеться поєдинок однієї 16-го фіналу у ваговій категорії до 54 кілограмів. Українець Ельмір Набієв буде проводити поєдинок проти представника Венесуели Юеля Фіноля Ріваса, Ростислава Білостоцького з Донецька, та по праву заслужив місце у команді. Зараз останні приготування до початку поєдинку. Отож, поїхали. Ельмір Набієв проти Юеля Фіноля Ріваса. Бачимо, зайняв центр рингу український боксер. Справа зараз пробив Набієв. Поки без ударів зараз, але одразу ж атакує венесуелець. Бачимо, намацує дистанцію Ельмір. Притискає свого суперника до канатів. Та вже готує свою атаку. Бачимо, виходить зі скрутного положення венесуелець. Поки що ніхто не ризикує у цьому протистоянні. Вже більше хвилини минуло зі старту першого раунду. Знову пресинг зі сторони українця. Бачимо, різниця в антропометрії боксерів. Вищий венесуелець за нашого хлопця. Бачимо, знову підтискає Ельмір. Готує контратаку одразу ж венесуелець. Другим номером працює Фіноль Рівас. Знову в центрі рингу Набієв. Бачимо, практично без влучних ударів зі сторони хлопців. Ось корпус пробив Набієв. Ще одна атака від українця і клінч. Бачимо, в розмін пішли боксери. 30 секунд залишається до завершення першого раунду однієї 16-го фіналу чемпіонату світу у вазі до 54 кілограмів. Бачимо, зараз атака Набієва. Треба підтискати Ельміру. Продовжувати працювати першим номером. 10 секунд. Потрібно вирвати кінцівку. Так, добре, Ельмір. Round 2. Отже, розпочинався в нас другий раунд
цього протистояння між українцем Надбієвим та венесуельцем Фіномом Ріосом. Бачимо знову в центрі рингу український боксер. Бачимо, намагається правою рукою працювати венесуелець, підтискає Набієв, одразу ж атака зі сторони українця. Вушив зараз справа, добре, через руку Набієв. Треба продовжувати підтискати венесуельця. Зараз джеб залітає у голову українця. Зауваження рефері за небезпечну роботу головою українця. Уже! Ще! Підніму зразу же! Зразу не давай йому двигатися! Біть, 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 біть! Подивіться, знову клінч. А так не і біть знову, знову! Трохи більше півтори хвилини залишається до завершення другого раунду. Зараз атака венесуельця. Активізувався Фінов Рівас. І одразу ж відповів від Набієва. Двійка зараз проходить від венесуельця, зупиняє рефері, робить зауваження Фінову Рівасу. Бачимо, знову підтискає, зараз залітає у голову венесуельця, удари від українця. Дуже добре. Зараз провів свою атаку Ельмір. П'ятдесят секунд до завершення другого раунду. Неймовірно напружений поєдинок за участю нашого хлопця, українця Ельмір Набієва. Бачимо, зараз вже проходить від венесуельця. Одразу ж від Набієва знову підтискає до канатів свого суперника Ельмір. Бачимо. Активізувався зараз Набієв. Вже бігає від нього Фінов Рівас. 10 секунд. Треба виривати кінцівку українцю. Бачимо розмашисто удар з боку венесуельця. І атака від українця. Одразу ж. Останні приготування до третього раунду цього поєдинку. Бачимо. Знову центр рингу зайняв Набієв. Працює першим номером, але на контратаках дуже гарно себе веде. Фінов Рівас. Веселе. Дуже важко підступитися Набієву до венесуельця, адже довгі руки цього хлопця, бачимо з дистанції, грамотно працює Фінов Рівас. Жебом зараз атакує Фінов Рівас. Поки що стоїть на місці Набієв, потрібно атакувати Ельміру. Тільки так, без ударів не буде перемоги у цьому поєдинку. Бачимо, танцює. Просто танцює вже венесуелець напроти Набієва. Не може ніяк влучити Ельмір.
Треба підтискати свого суперника. Вже, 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 і не давати можливості для ударів. Давай, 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 бій! Не пускай, стагами, давай! Знову вийшов. З-під канатів. Знову Рівас. Бачимо. Час минає вже. Трохи більше хвилини залишається до завершення цього протистояння. 1-16 фіналу у вазі до 54 кілограмів. Треба продовжувати підтискати. Набієво з ударами. Не жди! Просто робота, робота! Слухаємо підказки нашого тренерського штабу. Не чекати, просять Набієва. Зараз знову не може ніяк влучити Ельмір. Подаю, Ельмір! Потроху перебуває його венесуелець. Зауваження рефері. Бачимо. Нової наступив. Венесуелець. Зараз добра атака пройшла від Набієва. Треба продовжувати. 12 секунд до завершення третього раунду та всього протистояння. Бачимо, контратаку пропустив. На відході зараз працював Венесуелець. Все. Отже. Все готово до офіційного оголошення. Тож. Отже, роздільним рішенням судді цей поєдинок виграє, на жаль,